Спецпрокуратура у військовій та оборонній сфері Західного регіону відкрила кримінальне провадження через загибель військовослужбовця Богдана Покітка. Про це повідомила речниця прокуратури Юлія Шевченко. Сьогодні, 20 лютого, Тернопільською спеціалізованою прокуратурою у військовій та оборонній сфері Західного регіону зареєстровано кримінальне провадження за статтею 425 Кримінального кодексу України. Це недбале ставлення до військової служби. На цей час спецпрокурори встановлюють причетність осіб, ймовірна службова недбалість яких призвела до тяжких наслідків. Максимальний термін покарання, передбачений санкцією статті, передбачає від 5 до 8 років позбавлення волі. Тернополянин Богдан Покітко загинув на передовій через місяць після призову, розповіла його подруга Оксана Огородник. Вона опублікувала звернення в соцмережах, в якому говорить, що чоловіка відправили воювати без підготовки. Вчора війна забрала нашого друга, прекрасну, світлу, хорошу людину, Богдана Покітка. І не просто забрала війна, а забрала несправедливість, тому що Богдан не мав абсолютно ніякої воєнної підготовки, і його кинули одразу на гарячу точку на Донецькому напрямку. У своєму дописі жінка позначила міського голову Тернополя Сергія Надала. У відповідь на це він повідомив, що звернеться до відповідних структур, аби вони розібралися у цій справі. Згодом обласний територіальний центр комплектування опублікував інформацію щодо призову Богдана Покітка. Там зазначили, що чоловік спочатку служив у роті охорони міського військкомату. 12 лютого його перевели на службу в зону бойових дій, де 16 лютого він загинув. У територіальному центрі призначили службову перевірку, щоб встановити осіб, які відповідали за підготовку та навчання особового складу.